пішов захищати країну заради родини – трирічного сина, дружини та матері. Так розповідає про Михайла Стеблину бійця ЗСУ, його сусідка Олена Гриценко. Казав, бо повинен, бо в нього син. Син повинен жити в свободній Україні, в вільній Україні. І він хоче здолати ворога, щоб все в нас було добре, добрим, чуйним, гарним сусідом, веселим, турботливим, хазяйновитим. На війну Михайло Стеблина пішов 29 березня 2022 року. Починав солдатом, згодом став командиром взводу. Службу ніс на Харківському напрямку, розповідає його побратим Віталій. Виконував свою роботу гідно. Він був для нас командиром, другом, побратимом. З ним завжди, я був впевнений, що він завжди прикриє спину. Серйозним командиром. Саме головне, що чесним був. Чесним і до свого підрозділу відносився з повагою. До початку повномасштабного вторгнення Михайло понад 10 років працював помічником машиніста електропоїзда на Придніпровській залізниці. Дуже добре був хлопець. Порядний, чуйний, грамотний. Спілкувався в колективі, його всі поважали. Сумлінно виконував свої обов'язки, всі поставлені задачі. Дуже велика втрата для колектива. Всі ми, думаю, дуже сумуємо. Загинув 33-річний військовий в районі населеного пункту Стариця Харківської області, отримавши поранення несумісне з життям, каже побратим. Тяжко, не віриться. Не віриться до сих пір. Таке сім перед... Перед очима завжди якось посміхається. От. Тяжко переносить, звісно, це все. Михайла Стеблину поховали на кладовищі у селищі Кушугум 16 травня. У нього залишився трирічний син, дружина та мати. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини з Запоріжжя.